У центрі переливання крові зібрались учасники акції «Серце качає кров» та «Любов до ЗСУ». Це студенти медичного університету. Прийшли здати кров для поранених бійців. Анастасія Нагорна після вторгнення Росії змінила лікарський халат на однострій. Мобілізувалася я з початку війни, пішла добровільно. Я хочу допомогти героям нашої країни та бути частинкою цієї сфери. Я являюся донором і раз у півроку я здаю кров. Допомагати військовим нині має кожен, у кого є така можливість, вважає Олександр Бабенко. Я завжди здаю кров, а зараз тим паче необхідність така, що є військові, у нас війна і для них потрібно. Здавати кров можна з 18 років і якщо вага людини не менше 50 кілограмів, розповів завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь. Спочатку донор потрапляє в реєстратуру, після цього йде здавати загальний аналіз крові. Він повинен буде відвідати терапевта і заповнити відповідну документацію. Тобто він повинен називати, чи хворів він чимось, чи були проведені в нього операції. Всі донори безкоштовно обстежуються на гемотрансмісивні інфекції. Це гепатит Б, це ВІЛ та сифіліс. Донори крові потрібні завжди. Тобто ніколи потреба не падає, це і у військовий, і у мирний час. За день до здачі крові донор не повинен вживати алкоголь, жирної та смаженої їжі. Вранці випити солодкого чаю. Як медики ми знаємо ціну цієї крові. Ми на реєстратурі передаємо, що ми здаємо кров на потреби ЗСУ. Так можна зробити і ваша кров донора буде направлена в лікарні, де потребують поранені бійці. На акцію прийшло близько 12 людей. У кожного донора беруть 450 мл крові. Ми взагалі проблеми негативні резус групи, але будемо раді усім донорам, що приходять, так як потреба зараз є у всіх групах крові, незалежно від резус фактору. Процедура здачі крові триває 10-15 хвилин. Під час акції студенти здали більше 5 літрів крові. Знову можуть бути донорами за 2 місяці. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.